агенти Шан, і ми дізналися, що хтось скоїв тяжкий злочин. Він викрасив наші солодощі з'їдання. Наше завдання дізнатися, хто це, і виявити злочинця. Бо ми Шанс! Агенти Шанс! Що це почалось? Що ми бачимо? Екологічно чисті матеріали. Це ж суперпіч! Тут готують супервипічку. Я знайшла Уліку, він тут був. Ми йдемо за слідами. Уліка, він напевно заховався у медпункті. Значить, злочинець побіг туди. Ми знайшли злочинця! Ой, як болить живіт! Більше ніколи не буду їсти стільки солодку. Стояти! Аліна Володимирівна! Детективне агентство «Шанс»! Не дамо злодюжці «Шанс»!